погашують директор Катеринопільської дирекції Укрпошти Любов Гринчишин і голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Ми з часом забудемо цю фразу, ми забудемо, скажімо, цих прикордонників, пам'ять маємо властиві старатися. Але ця марка, вона дасть можливість навіть філателістам, які будуть зберігати ці марки в себе, вони будуть пам'ятати про це і спонукати інші держави, інші країни, інші нації, що війна – це погано. Це перша марка, випущена в умовах воєнного стану в Україні, розповіла Любов Гринчишин. Її випустили у двох номіналах – F для обігу в Україні та W для відправки листів за кордон. Відправити листи з цією маркою не можна тільки в Росію та Білорусь, оскільки Укрпошта припинила співпрацю з цими країнами, каже Любов Гринчишин. За її словами, автор ескізу – Борис Грох. Чоловік родом з Криму, а зараз живе у Львові. Сьогодні ми представили марку, малюнок якої обрав народ. Це надзвичайно важливо, це також вперше таке відбувається, тому що було дуже багато пропозицій, дуже багато ескізів, понад 700 від українських художників, іноземних художників. І, власне, через голосування в Фейсбуку, в Інстаграмі величезною кількістю респондентів було обрано оцей малюнок. На спецпогашення марки в Тернополі прийшов член обласної асоціації філателістів Ігор Войцехівський. Чоловік розповів, яке значення для колекціонерів має ця марка. Це дійсно перша військова марка, в короткому часі виготовлена. Це місяць і кілька днів, тільки спочатку з задумки, ідеї до її втілення. Це фактично рекордні терміни виконання такої марки. І філателія, як одна з історичних дисциплін, це є наука, якраз в такий спосіб ми засвідчуємо, верніше, ми робимо відтиск в історії нашої країни. Це наша спільна історія. Переоцінити неможливо. Це круто, це надзвичайно, це важливо і це дуже добре. Соломія Строз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.